Днепропетровске знаком с данным проектом, в Полтаву я съездила по данному проекту, и на сегодняшний день и в Киеве точно так же об этом проекте был разговор, и все этот проект поддерживают. Потому что, пригласив человека в народный контроль, нужно ему дать какую-то, как сказать, зацепку, чтобы он был здесь, чтобы он в то же время и сумел и деньги зарабатывать, и развивал бы экономику, развивал бы новые направления, в частности, в потребительской кооперации. Я думаю, многие из вас знают, что это такое. Потому что человеку неинтересно сегодня работать без денег. Поэтому получается у нас текучесть кадров. Как же растить кадры для народного контроля? У меня возник такой вопрос. Так как я руководитель с 45-летним стажем, я ищу кадры. Как же кадры как бы не дать, чтобы они, как бы, хорошие люди уходили, надо чем-то их заинтересовать. Вот есть такой проект. Если кому-то это интересно, то, пожалуйста, можете обращаться. Это проект, который новой потребительской кооперации, который совершенно не соответствует как бы той кооперации или укоп-спилке, которая есть в Украине, которая сегодня совершенно не работает. Проект этот утвержден Институтом стратегических исследований при фонде Кучмы, и Гайдуцкий Петр Иванович его подписывал, этот проект. Он имеет право на жизнь, есть выставок, есть все. Если кому-то интересна эта экономическая, как бы, сторона, то можете обращаться. Я имею в виду, что в основном громады, как бы, мы их создаем, они на сегодняшний день во многих они селах и так далее есть, но они кто в лес, кто по дрова. Они не знают, что делать, чем заняться и как быть. Поэтому, пожалуйста, если кому-то интересно, то мы можем работать. Софія Георгіївна, щас, будь ласка, щас. Я всім, це керівник області, я телефонувався, ви ж недавно, я вам перешлю, але Софія Георгіївна, з Вінницької області, голови Вінницької області, дайте свій телефон. Що я хотів сказати? Шановні колеги, є пропозиція. Ми цю пропозицію надійшли всім керівникам областей. Якщо можна, вивчіть її, будь ласка, ну півдня. Є керівник, є дуже гарні напрацювання. І є можливість просто заробити гроші. Ми говоримо про те, що в кожній області має бути керівник департаменту по роботі з малим і середнім бізнесом. Ми дали пропозицію ще раніше, і через цей департамент ми можемо запуститися. Тільки вивчіть, пожалуйста, наші напрацювання, тому що ми стараємося доносити найкращі варіанти для області, для областей. Ми ж стараємося. Вивчіть, будь ласка, ці матеріали, які ми вам направимо. Потому что данный проект, мы не просим ни у кого денег, нам деньги не нужны. Значит, мы сами вам дадим деньги. Скажите телефон свой, будь ласка. 068 384 7767. Как вас зовут еще? София Георгиевна. 068 384 7767. Спасибо большое. Шановні колеги, я думаю, що на цьому ми закінчимо виступ. Ну, ми вже трошки заморилися. Хто за дану пропозицію, прошу все-таки проголосувати, щоб ніхто не залишився обіженим. Будь ласка, ніхто не ображається, що я не надав слово. Не ображається. Значить, пропонується далі, оскільки Михайло Йосипович пішов, він мав зробити об'яву, він пішов до ректора цього вузу, є пропозиція зачитати рішення нашого зібрання. Заперечень не буде? Є пропозиція, оскільки поступило досить багато... Я вас слухаю, ви щось хотіли сказати? Чи ні? Чи досить вертикова? Значить, питання ще наступного. Ми говоримо про наступне. Оскільки у нас поступило багато пропозицій, так, я зачитаю те, як ми підготувалися. Якщо ви не будете заперечувати, з урахуванням пропозицій ми підготуємо і вже вам тоді розійшлемо рішення нашого зібрання. А зараз я читаю пропозиції, як ми підготувалися, які ми підготували для цього з'їзду. І я думаю, що ці пропозиції мають лягти в основу наших зборів. Заперечень не буде? Значить, рішення. Учасники зібрання констатують, що Україна знаходиться у стані системної кризи.
економічної, соціальної, політичної та безпекової. Про це свідчать наступні факти. Україна є найбільш корумпована країна в Європі, більше 60% знаходиться поза межею бідності, більше 70% молоді бажає виїхати за кордон. Причина такого стану є дії олігархічно корумпованої представницької та виконавчої влади. Пенсійна, медична, судова та інші так звані реформи по своїй суті направлення на знищення природних та конституційних прав людини, катастрофічного зубожіння народу України. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади є народ. В зв'язку з цим, перше, від імені українського народу громадська спілка, як самий потужний рух народного контролю, публічно заявляємо про готовність приступити до прямого виконання обов'язків єдиного джерела влади в Україні. Це перше. Це досить важливо. Ми беремо на себе готовність вирішувати ці питання. І ще раз я хочу наголосити, що всі виступаючі, хто тут був, сказали, що в Україні немає більш широкої громадської спілки, яка могла б перейматися всіми галузями народного господарства. І так далі. Це перше. Друге. Тільки народ може бути суверенним носієм верховенства права в державі та основою суспільної легітимності її органів посадових осіб. Узурпація права є тяжким злочином проти українського народу. Третє. Заявляємо про те, що Верховна Рада прийняттям в 96-му році Конституції України всупереч засадам народовладдя та верховенства народу і його права над державою та законом учинила злочин проти українського народу, знехотувавши його волевиявленню на всеукраїнському референдумі 1 грудня 1991 року. Таким чином, представницька влада самостійно закріпила монополію на законодавчу діяльність в державі, залишивши народ суверен не лише без прав на правотворчу діяльність, але й навіть без права законодавчої ініціативи. У такий спосіб вийшла за межі повноважень представника та узурпувала усю повноту установчої влади в Україні. В результаті цього злочина була змінена суть суспільної угоди щодо фундаментальних засад владоустрою. Замість народного суверенітету фактично був запроваджений лише державний, замість Народної Республіки – пострадянська, а замість верховенства права народу – свавілля та диктатура закону для народу. Саме в цьому головні причини кримінально-олігархічної тиранії пострадянської держави та рецидивів авторитаризму її влади. 4. Виражаємо свою волю до легітимного утвердження в суспільстві з подальшим конституційним закріпленням суверенного народного права на повноту установчої влади, на реальне верховенство права шляхом перезаснування держави у формі Української Народної Республіки, чи як нам запропонують люди, які зараз готують Конституції. Замість всевладдя держави та її монополії на владу має бути запровадження публічна влада та її поділ на народну та державну, уособлено відповідно народним та державним суверенітетом. Народний суверенітет повинен мати виключні повноваження установчої влади, а державний – виконавчої. Народ як суверен має верховне право на все, а державні органи та посадові особи лише на те, що дозволено Конституцією країни та у спосіб, передбачений законами України. 5. Легалізація установчих засад та перезаснування держави має відбутися шляхом проведення установчих зборів та висунення на всенародне голосування. Ми це допрацюємо. Здійснення цих кроків дасть змогу народу завершити перший етап своєї історичної місії, покінчити зі старою системою влади України та перейти до другого трансформаційного. Покінчити з всевладдям пострадянської держави, перейти до реального народовладдя в Українській Народній Республіки. І саме народ своєю кров'ю вибрав право започаткувати цей процес у суспільстві. Значить, він за 3 роки зробив набагато більше, ніж держава за 25 років незалежності. Значить, учасники зібрання вважають, що забезпечення прав свобод людини можливе за умови відтворення реального народовладдя від маленького села до Києва. Задля встановлення влади народу необхідно, перше, забезпечити ефективну діяльність політичної системи, прийняти закон про імпічмент президента, про вибори з відкритими партійними списками, про відкликання депутатів Верховної Ради виборцями. І ми підтримуємо від нашої громадської спілки, я це поставлю ще раз на голосування, про те, що ми підтримуємо імпічмент президенту Петру Порошенку. І далі скажу чому.
Терміново прийняти програму створення високооплачуваних робочих місць та подолання бізнесу, тобто бідності. Законодавчо забезпечити народний контроль за використанням народних, природних, матеріальних та фінансових бюджету усіх рівних ресурсів. Прийняти закон про народний контроль. Визначити, що головним показником виконання планів соціально-економічного розвитку країн та регіонів має стати індекс людського розвитку. Нас не має цікавити, скільки Ахметов продав сталі, коксу і так далі. Нас цікавить, скільки бабушка з'їла яблук, скільки купили холодильників по сравненню з предыдущим годом, скільки купили мотоциклів і так далі. Тому що ліки зараз мають таку ціну, що їм навіть почали день народження, щоб люди дожили до нового дня народження. Це позор для цієї нації. Для нації, держави, я прошу вибачення, держави, для забезпечення та захисту природних і конституційних прав і свобод спільно з громадянськими рухами та організаціями створити загальнонаціональний правозахисний рух. Загальнонаціональний правозахисний рух. І це лягає на плечі керівників департаментів з організаційних кадрових питань. Всіляко сприяти розвитку самоорганізації та самоуправління громадян, створити ефективну розгалужену мережу спілки народного контролю. Значить, це пропозиція. Спілку народного контролю. Крапка. Будь ласка, пропозицій багато. Я просив би всіх, хто хоче, щоб його пропозиції війшла як рішення сьогоднішнього зібрання, будь ласка, на мою електронну адресу направляйте документи. І ми говоримо про наступне. Документи, і ми допрацюємо, і перешлемо ці матеріали в області. Якщо не буде зауважень, то це рішення. У нас документи передані по факсимільній зв'язі, мають силу оригіналу. Ми не така вже бюрократична організація. Ми затверджуємо це рішення як рішення і приступаємо до його виконання, бо це рішення Комітету народного контролю України. Ми говоримо про імпічмент президенту, це не ми його піднімали, але ми приєднуємося до цього, тому що на сьогоднішній день людина, яка положила руку на Конституцію України і сказала, що вона є гарантом, допускає те, що в Україні, в Києві можуть ловити людей, посадити в машину і відправити в Запоріжжя, і там їх посадити на 60 суток. Ну це ж навіть раніше слідчий хоч повістку висилав, а зараз просто піймали, відвезли, посадили. Це вже не робота правоохоронних органів, це робота якоїсь бандитського групування. Тому ми не можемо, якщо ця людина не забезпечує захист, то кожен громадянин України має сам забезпечити свої конституційні права і обов'язки. Тому наша задача перед нашою організацією дуже тяжка, але вона посильна, коли ми зможемо по кожному напрямку, в кожній області залучити до співпраці всі громадські організації або включити їх до нас правом голосуючого голосу. Це вже залежить від керівника області, міста обласного підпорядкування. Я пропоную це рішення прийняти за основу. Хто за це рішення, прошу проголосувати. Будь ласка, в когось може бути доповнення чи зауваження. Якщо є, скажіть, будь ласка, я це запишу або зараз несу. А є в мене ще пропозиція, будь ласка, до цього рішення, я його вам всім розійшлю на електронну адресу, доповнюєте своїми зауваженнями, і це буде як рішення нашого з'їзду. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Дякую. Я дуже щиро вдячний всім, хто прийняв участь в нашому з'їзді. Ми це робимо раз в рік. Ми проводимо селекторні наради. В мене єдине прохання, будь ласка, ми самофінансуємося. І сьогодні у нас стоїть питання про те, що за Мамбл, за нашу програму Мамбл, ми маємо заплатити 5 тисяч гривень для того, щоб ця програма всеукраїнська працювала. Я дуже прошу керівника областей, міст, тому що я за цей зал заплатив і так далі. Значить, давайте все-таки, скільки там зможе, 100-200 гривень, можете напряму Матрею, але при цьому ви маєте знати, що я не зможу доказати, ви йому гроші перерахували чи ні. Розумієте, да? Тому якщо це буде на мою карточку, я перерахую, то я буду знати, що це ми перерахували гроші. Тому хто може підтримати, будь ласка, підтримайте, щоб ми, бо ми кожну середу проводимо селекторну нараду, щоб ми могли цим каналом, який об'єднує всю Україну, далі користуватися. Значить, просто це якби об'ява в кінці нашого зібрання. Тому я хочу надати слово Передку Анатолію Георгійовичу. Він розробив, має свою дуже гарну пропозицію, хай саме скаже, як тут. Шановні присутні, сьогодні надзвичайна проблема, вона сама головна, я вважаю, це
те, що більшість наших людей в депресивному стані і його треба підіймати. І зараз я вам заспіваю пісню, яку я написав, і саме для того, щоб ви пішли з гарним настроєм, на оптимізмі, розумієте? Тому що тільки оптимізм дає нам можливість в цьому середовищі, яке є, робити свої справи там і так далі. Уважно слухайте. Він називається «Гімн миру. Час настав». З Карпат до Слобожанщини, з Полісся і до моря, усміхнена надія, що облітає світ, пробуджує духовно-інтелектуальних воїнів, які бою з невіглаством ждуть 10 сотень літ. Моя Україно, священна земля, Трійця триєдина тебе благословля. Рід наш дочекався одвічних основ, істинну духовність встановлюємо знов. В гармонії душі і тіла мудрість голова, закони регулюють наші вчинки та слова, уважність силами до себе та оточення поважні, щасливі, гідні, працелюбні, віддані, відважні. Моя Україно, священна земля, Трійця триєдина тебе благословля. Рід наш дочекався одвічних основ, істинну духовність встановлюємо знов. Здоровий глузд перемага, у людства новий поворот, і Україна вже стає колискою чеснот. Усі ми разом, святий Боже, у справі цій величній, Твоя духовна влада зійшла на віки вічні. Моя Україно, священна земля, Трійця триєдина тебе благословля. Світ вже дочекався одвічних основ, істинну духовність встановлюємо знов. Слава Україні! Шановні колеги, я дуже вдячний всім за те, що прийняли участь у цих зібранні. Значить, будь ласка, в цю середу, яка буде, будь ласка, проводимо селекторну нараду. Не забуваємо, що середи. Не забуваємо, що щосереди в 19 годин селекторна нарада на Все найкраще. Значить, Баришівка дає нам газету.